Ми вже розповідали про смілянського волонтера Олександра Вільшановського. Він виготовляє своєю командою і броньовані автівки для військових. І вигадує та модернізує інші речі, що вкрай необхідні захисникам у польових умовах. Ще влітку волонтери виготовляли буржуйки для військових. Для цього вони виробили власну конструкцію, аби здешевити виробництво. Олександр твердить, у хлопців буржуйки користуються попитом цілий рік. Дуже часто проблема саме в тому, що просять. Небагато просять там по 3, по 4, по 2 одиниці. Приготування їжі, швидке приготування їжі, бо не завжди є можливість чекати там польову кухню і все інше. Треба просто десь, ну, різні ситуації. Просто закинули, вона з собою є, поставив, там навіть димоход нічого не потрібно. Просто поставив приготувати їжу там за 15-20 хвилин, вона трохи підостила, закинула і поїхала далі. Ну, по-різному, використовується по-різному. Попит у вас є на них весь час? Так, да, навіть зараз. Я співпрацюю з однією людиною, ну, його, думаю, відоме ім'я, Женя Вольнов, майор Чорнобаєв. У нього є проєкт «Друкармія» називається. Я в цій «Друкармії» як виробник деяких там речей зареєстрований, і ми з ним співпрацюємо саме по, от, наприклад, цим буржуйкам. Через нього приходять закази від військових. Варить буржуйки волонтер зі своєю командою у гаражі. Можуть робити постійно. Потрібен лише метал. Це донати. Це метал, якого вони так само будуть робитися. Тут їх можна робити майже з чого завгодно. Обладнання вже вистачає на те, щоб робити. Люди донатять різними речами. Були ситуації, людина задонатила там 4-10 тонни металу, якщо я не помиляюсь. Так, да, там обрізків дуже багато було, метал не цільовий, але там вийшло дуже багато цього всього діла з того, що людина відправила. Є люди, які з Іспанії допомагали. Там іспанська діаспора, грубо кажучи, з України, вони допомогли там дуже великою кількістю матеріалів. Вони там кілька тонн електронів прислали. Це надовго вистачає. Нереально надовго. І географія, вона якби велика, але я не можу сказати, що багато хто знає. По-перше, ніхто не афішує сильно це все діло. І якби більше на роботу час уходить, ніж на афішування. Наразі актуальність виготовлення буржуйок зросла. Зрозуміло, настали холоди. Завдяки буржуйкам військові мають змогу готувати їжу, зігрітися, сушити речі, обігрівати приміщення. Тож Олександр оголосив додатковий збір. Волонтер звертається до небайдужих смілян з проханням допомогти матеріалами та коштами. У кожного вдома є непотрібні залізні речі, які лежать без діла. Саме невеликий вклад може врятувати чиєсь життя. З Олександром можна зв'язатися через його соцмережі. Там же у нього розміщені всі реквізити для донатів. Не залишайтесь байдужими. Давайте разом зігріємо наших захисників.